Чи повернуть організатори концерту британської групи Hertz гроші за квитки? Всім, хто напередодні так і не потрапив на омріяний виступ, вони радять з 27 листопада звертатися у місця продажів квитків і сьогодні не обривати телефонною чисельними дзвінками. Вчора 5 тисяч глядачів не пустили до приміщення через повідомлення про замінування зали. Співробітників звідти евакуювали, а фанатам довелося 3 години чекати на морозі. Спершу вони грілися чаєм, потім обурювалися і зрештою почали розходитися. Багато з них не дочекалися концерту не лише через те, що замерзли, а й тому, що приїхали з інших міст та не мали де ночувати, якби запізнилися на потяг. Найдешевші квитки на концерт Hertz коштували 1000 гривень. Сам концерт все ж таки відбувся, розпочався він близько 11-ї вечора. Я вже налаштована змерзнути, чоловік вже змерз, пішов грітися в машину, і я думаю, що ми повернемося додому і завтра будемо добиватися повернення квитків за вартості квитка. Я приїхала з Харкова на концерт Hertz, але зараз у мене потяг, який вже відбуває, і тому я маю піти з концерту.